Slava Isusu Hristu, tajna viki slava, se i noći uifleje, mi novina sja stala, bo prečista diva, Боже дитя мала, Вифлеємі у Богому листочок писала, а у тім листочку святі заповіти, щоби вам колядували всі маленькі діти. Христос зробив діло, откупив нас сміло, дав на хресті розіп'яти своє святе тіло. Стала просто вільна, до неба дорога, стали люди чинитися, май мудрі від Бога. Отаке на світі началось ставати, донька свою рідну мамку виганяє з хати. Сина свого батька кулак затулює, сестра сестру в не говорять, брат братом лютує, а сусід сусідом на межися спорять. Не йде один до другого, ані не говорять. Як будете люди так дальше грішити, то будете все найменше на цім світі жити.